лише за плечима, був багато на події наукового характеру. Численні конкурси та конференції, про які ми дізнаємося просто зараз. Отож, влаштовуватися зручніше, і ми розпочинаємо. В університеті відбувся методично-практичний семінар «Ефективні практики використання Moodle. Досвід, проблеми, рішення». Під час роботи семінару викладачі обговорювали способи мотивації студентів до активної пізнавальної діяльності, можливості та досвід реалізації інструментарію Moodle. З доповідями виступили заступник начальника Навчально-наукового інституту цивільного захисту з навчально-наукової роботи, доцент кафедри управління інформаційною безпекою, доцент кафедри експлуатації транспортних засобів та пожежно-рятувальної техніки, заступник начальника кафедри управління проектами, інформаційних технологій та телекомунікацій. Та гість нашого університету – керівник Центру дистанційних технологій навчання Львівського торгово-економічного університету. «21 березня у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності проведено заключний етап другого туру всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт з галузі знань «Цивільна безпека». На конкурс надійшло 29 робіт студентів і курсантів з 17 закладів вищої освіти України. На підсумковій науково-практичній конференції галузевою конкурсною комісією заслухано 10 курсантів та студентів, представників 6 закладів вищої освіти. Галузева конкурсна комісія вручила сертифікати учасникам і нагородила дипломами переможців. У нашому навчальному закладі пройшов творчий вечір Григорія Васяновича «На крилах поезії». Григорій Петрович – провідний фахівець з філософії освіти, моральної відповідальності педагога, гуманізації освіти. З понад 200 публікацій ученого – шеститомне видання наукових праць та монографія «Моральна правова відповідальність педагога». Крім того, Григорій Петрович має творчу дробку поезії, є членом спілки письменників України, автор багатьох поетичних збірок, деякі твори з яких покладені на музику і як пісні входять у репертуар сучасних естрадних співаків. Поважний професор для багатьох присутніх у залі поставив у несподіваній іпостасі не тільки автора чудових різножанрових поетичних творів, а й блискучого декламатора своїх віршів. Вона одна всьому причина, у ній початок і кінець. До «Альма-Матер» завітали мами та бабусі наших курсантів та студентів. 22 березня у Центрі культури та мистецтв Львівського державного університету безпеки життєдіяльності творчий колектив Навчально-наукового інституту пожежної та техногенної безпеки та студія акторської майстерності презентували святковий вечір для жінок навчального закладу, матерів та бабусь наших курсантів. Червоною ниткою крізь увесь концерт пройшла думка – «Жінка-мама, сестра, подруга» – це те велике натхнення, яке дає силу кожному чоловікові для його звершень. Пісня і поезія, квіти і щире слово викликали сльози зворушення у тих, кому сьогоднішнє дійство було присвячено. І хоч за вікном ще не зовсім весняна погода, нехай у вашому серці завжди квітує весна. І пам'ятайте, університет починається з кожного з нас.